Двох братів, які збирали гроші на потреби церкви, підозрюють у шахрайстві. Приїхали вони з Чернівецької області на Волинь, ходили по різним установам, заходили в кафе, ресторани. Представлялися представниками церкви, просили пожертвувати гроші на потреби одного з місцевих храмів. По всій Україні їздимо, по всій, де нас пані повноважують, там і ми ходимо. Де сказали нам, знаєте, от ходимо зараз Волинська, потім підемо Чернівецька, Рівенська, Волинська їдеться, так само були тут, на Лів'юську поїдемо, де нас повноважують. Чи поїдуть брати збирати гроші далі – серйозне питання. Під час візиту до місцевого кафе чоловіків затримали правоохоронці. Міліцію викликав власник закладу. Під виглядом пожертвувань всяких різних дітям-сиротам почав просити в мене гроші. Я звернувся до працівників міліції по гарячій лінії 102 з заявою, щоб перевірити даний факт. Було встановлено, що дві особи, прикриваючись недостовірними документами, ходили по закладах громадського харчування в місті і збирали гроші. Документи, скажімо так, викликають великі сумніви. У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Розслідування триває. До братів є питання не тільки у міліціонерів. Митрополит Луцький і Вінницький Михаїл каже, аби збирати пожертви, обов'язково потрібно отримати не тільки дозвіл від держави, але й безпосередній дозвіл і благословення від вищого духовенства. Території моєї єпархії ніхто чужий не має права збирати без мого благословення. У мене вони не були, дозволу вони не отримали, відповідно вони порушили церковне законодавство. Митрополит каже, аби вберегтися від шахраїв, надійніше за все пожертвувати гроші у самому храмі. Або хоча б перевіряти документи і всі дозволи у тих, хто просить пожертви. Однак, звісно, більшість людей цього робити не будуть. А ті, хто покладе гроші у невідому скриньку, знайдуться завжди. Це закладено на рівні людської психології. Деякі люди жертвують не тільки з благородних намірів, а так би мовити, аби заплатити за якісь свої гріхи чи провинності. Откупившись в эти жертвенные урны, человек психологически как бы думает, что у него есть право продолжать грешить дальше. Это можно назвать феноменом такой психологической лени, не желанием совершенствоваться, а желанием откупиться дешево. Саме на цих почуттях, кажуть експерти, і грають шахраї. І, на жаль, випадки, коли під виглядом пожертв для церкви або релігійних послуг, людей ошукують далеко не поодинокі.